Привіт, друзі! Сьогодні попросили мене зробити відео на цю машинку. Значить, 294-й ПФАФ. Формат машина 75-го року. Відповідно, машина з ротаційним човником. От бачите, вертикальний ротаційний човник. От, він завжди крутиться в одну сторону. Відповідно, ремінь, який передає рух від верхнього вала на нижній. Тулі білий, гарненький. Взагалі вона чиста, акуратна. Ось. Ще цікава модель тим, що вона може стати в стіл відповідно від будь-якої машинки швейної. Тут є підсвітка, але на відео воно сильно буде перехід на підсвітку і недобре буде картинка. Ось, далі попробуємо мотор, як він у нас крутиться. Так, тут у нас самостійно буде мотор. Ось, він доволі оборотистий такий. Включає вузол намотки. Добре. А тепер попробуємо шити. Значить, про органи керування. Значить, знову ж таки, махове колесо, переключатель комбінації, значить, ширина зігзагу, ліво-право по центру, крок, зворотній крок, тут виключення зубів, тобто піднімання, опускання зубів. Тут речажо, натискається клавіша, піднімається кришечка для того, щоб зайти і витягнути шпильний копачок і закласти його на тут, ще доберусь до шпильного копачка. Ось, ПФАФів, як ну, і всіх ПФАФів, він трошки специфічніший, бачите, тут такий великий речаг для того. Інколи буває, що, зараз, секундочку, ось це від Veritas-а, так, трошки складніше витягувати його і ловити цей хвостик. Тут такий хвостик тут досить великий, його дуже зручно витягнути. Ось, знову ж таки, нитка повинна йти, якщо дивитись на шпульку, то вона має крутитися за годинниковою стрілкою. Далі отак має висіти і при погодуванні має спускатися. Тобто це буде стосуватися усіх машин. Ну, можливо, так на машині з горизонтальним човником не попробуєш, тому що він не витягується фактично, кладеться шпулька туди. Ну, все рівно можна потягнути і тим чином її подивитися, наскільки туго, слабо. Значить, верхня частина, якщо подивитись, де натяг верхньої нитки від 0 до 9, от при 0, бачите, вільно нитка йде взагалі, витягується. Відповідно, якщо буде на 0 стояти, як почну шити, то ця вся нитка залишиться внизу великими петлями. Тобто обов'язково вже повинен бути натяг, ну хоча б десь, ну зазвичай на сучасних машинах, на нових, середній проміжок між 0 і 9, там якось промальовують окремо, бо пишуть взагалі авто, забирають там кілька цифр, ніби автоматична настройка. Ну, насправді це середнє значення, ні вам, ні нам. Ось витягую нижню нитку. Так. Добре. Значить, буду пробувати тільки тонкий матеріал. Це трикотаж, такий стречовий трикотаж. Він такий взагалі проблемний для машинок. От, якщо він вибагливий до голок в першу чергу і до машинок так, в тому ж числі. Ось, попробуємо, як вона. Ну, попробуємо ще разок. Так, піднімемо. І попробуємо ще разок. Піднімемо. Нитка притягувальника завжди піднімається верхню частину. Тоді вся петля, яка лишається знизу, вона піднімається і ним вже витягується наверх.
Можна трошки крок міняти, можливо там півтора дати. Відповідно, цей шов дає змогу тканині бути еластичній, можна вшивати резинку в пояс, і при цьому резинка буде тягнутися за тканиною. Ну, так само можемо пройтися звичайним зигзагом. Значить, коліщатку тут показана стрілочка на машині, що можна крутити тільки за годинною кострівкою, проте вона не повинна крутитися. Голка завжди повинна бути в верхній частині, тому що коли переключається сам переключатель, голка постійно рухається. Якщо вона буде нирне в тканину, вона і лапкою ще й прижметься, значить відповідно вона захоче разом з тканиною рухатися, яка в цей момент прижата. Значить можна зламати голку. Ось. Це у нас пряма строчка, відповідно буде прямо шити тільки на всіх положеннях зигзагу. Це у нас зигзаг, саме широкий. Крок міняємо на великий. Взагалі машина доволі така швидкісна. Можна розганятися. Ось, бачите, тут роль доставного столика виконує кришка від бокової коробочки. І ці такі для того, щоб туди покласти, можна було навіть педаль туди влізти. От, якщо подивитись по швах, все акуратно, без пропусків, нічого не рве. Ось, ну знову ж таки, пряма, закріпка. Ну, з такими машинами проблем не повинно бути, якщо вона справна, комплектна, тобто все на ній, я думаю, вона має працювати довго. Звісно, бажано від променів сонця її берегти, тому що пластмаса не витримує, жовтіє, можливо, ще якийсь там час пройде і може взагалі якийсь там, ну, не любить пластмаса сонця. Думаю, це і так зрозуміло. Ось педаль у нас теж пише, що у нас пише тут. Значить, півамперна витримує приблизно до 100 Вт двигун. Ось якщо подивитись на двигун. Так, двигун у нас 80-ватний, 6 тисяч обертів на ньому. Ось такий двигун. Ну, ніби все. До зустрічі.